Отже, зараз ми розглянемо алгоритм, який має назву алгоритм Берлакемпа Мессі, який, власне, розв'язує задачу відновлення регістру, який генерує послідовність, яку вам задано. От, і цей регістр має найменшу можливу довжину. От, в якості побічного ефекту алгоритм Берлакемпа Мессі ще й генерує профіль лінійної складності для даної послідовності. От. Але для того, щоб його адекватно розповісти, мені потрібно додаткове твердження. Я не певен, що саме Берлакемпа Мессі цю теорему довели, але здається вони. Ну, буде теорема Бері. Так, значить, дивіться. Є у вас певна рекурента. Нехай альфа 0, альфа 1, альфа у мінус 1. Коефіцієнти рекуренти, яка породжує S0, S1, Sn мінус 1, але не породжує символ Sn. Тобто в символі Sn вона лежає. Так, тільки давайте. От. І нехай бета 0, бета 1, бета v мінус 1. Так, це коефіцієнти іншої рекуренти. S0, S1, Sn-1, Sm, ну і, можливо, наступні символи, це нас наразі не так цікавить. Тобто перша рекурента породжує перші n символів нашої послідовності, так? Рекурента довжини u. А от n плюс перший символ, так, символ з номером n, вона не породжує. Тобто вона помиляється в цьому місці. А ця рекурента породжує і оцей наступний символ також. І, можливо, ще якийсь. Так? Отак от, тоді довжини цих двох рекурент задовільняє співвідношення. В сумі це не менше, ніж n плюс 1. От. Доведення. Ну, просто насправді. Нехай це не справедливо. Нехай. У плюс v менше за n. Так? Тоді розглянемо ось цей n-тий елемент нашої рекуренти. Ну, n-тий елемент нашої послідовності. Ми його можемо розписати за рекурентою бета. Бо рекурента бета генерує цей елемент. Згодні? Так. Значить, елемент Sn буде відповідно сума для i від 0 до v мінус 1. Тут буде бета i, а тут буде s з номером яким? Значить, n мінус v плюс i. Значить, так, тільки n великий. Значить, чому саме так? Тому що, дивіться, у вас Sn обчислюється через v попередніх елементів, так? Це будуть n-1, n-2, n-3, n-v-1, так? Ні, навіть n-v. Відповідно, при дорівні 0 буде n-v, так? При дорівні v-1 буде n-1. Ні? Ну, в нас загальне рівняння, тут було n плюс v зазвичай, так? Там n плюс t, n плюс k, от. Тут не тут плюс, а тут мінус. Не? От. Тепер дивіться. Всі ось ці номери, вони менші за n мінус 1, так? А усі s-ки,
які мають номери менші за n-1, вони можуть розписуватись за рекуренторою альфа. Так. Відповідно, я можу написати, що то буде сума і від 0 до v-1 bti сума k від 0 до u-1, а тут буде альфа k, а тут буде s, далі цікаво з яким номером. Значить, беремо той індекс, який в нас був. n-v+i. Тепер від нього треба відняти u, тому що ви йдете на u символів назад, так? І... от чого j, якщо k. Тобто n-v+i-u+k. Так? Дивимось, чи законні ці індекси. У вас яке найменше значення тут буде? Коли k дорівнює 0, коли i дорівнює 0. І це буде n-v-u. Але ми припустили, що u плюс v менше за n. Тому ці номера будуть більше або дорівнювати 0, і все добре. Рекуренту можна використовувати. Коли ми не можемо використовувати рекуренту? Ну, рекуренту довжини u можна використовувати, лише починаючи з символу номер u. А для символів від 0 до u-1 ви не можете її використовувати. Бо воно вимагає від'ємних індексів, яких у вас немає. От. Але тут бачимо, що в цьому виразі всі індекси законні. Відповідно, я завжди в кожному символі можу використати рекуренту. Так? Добре, тоді беремо, міняємо знаки суми місцями. Бо кожен символ S, він же ж породжується не лише рекурентом альфа, а ще й рекурентом бета. Так? І маємо, що тут буде i від 0, а чого i, якщо k, від 0 до u-1, тут буде альфа k, а тут буде i від 0 до v-1, bti, s, і тут я переставлю там місцями доданки, буде мінус u плюс k, мінус v плюс i. От, і тепер я стверджую, що це рекурента, яка породжує цей символ. Так само, як ми тут от розписали, тільки замість n тепер буде n-u+k. Ня? От, відповідно, це буде сума для k від 0 до u-1, альфа k, s з номером n-u+k. І виявляється, що наша рекурента альфа породжує і символ sn також. Тому що ось вам рекурентне співвідношення, яке бере попередні у символів і дає вам символ sn. Аби умови це заборонили. Альфа не може породжувати sn. Відповідно, наше припущення, що виконується ось таке співвідношення, так воно несправедливе. От. Значить, якщо це співвідношення не виконується, тобто у нас буде справедливо ось це, тоді десь тут, в цій сумі, з'являється s з дуже малими номерами, номерами, які менше за u. І ви для цих s не можете використовувати рекурентне співвідношення по альфа. Тобто ось цей перехід звідсіля сюди, він перестає бути коректним, бо тут з'являються індекси, ну, від'ємні. Так? Тому, якщо у вас u плюс v більше за n плюс 1, ви просто не можете повторити це вам цього числа. Ви вже на цьому моменті не зможете так робити і все. Частину ви там згорнете альфами і бетами, а частина залишиться як є. Ось. Ня? Ну, не зовсім зрозуміло навіщо, але... Якщо ви генеруєте профіль лінійної складності, так, ви обробили і символів, і переходите до і плюс першого, тоді це буде максимум з попереднього значення LI або величини і плюс 1 мінус 1.
дивіться чому. Ну, LI це наше U, так би мовити, так? Це референта, яка породжувала перші символи, так? А L плюс 1 це може бути або U, якщо рекурента альфа продовжує породжувати наступні символи, так? Тоді просто нічого не зміниться. Або вам потрібно замінити рекуренту, так? Бо виявляється, що рекурента альфа ось цей символ не породжує, вам потрібна інша рекурента. Виявляється, що довжина цієї рекуренти повинна бути не менша за ось це значення. А, добре. Давайте так. Ну, те, що воно дрівнє, треба окремо доводити, зараз ми цим займемося. Так? В загальному випадку каже, що воно буде більше або дрівнє це значення. Так? Або зберігається значення LI, якщо рекуренти не змінюються. Так? Або ви переходите на іншу рекуренту, тоді довжина не може бути менша за ось це число. Так? От. І, власне, алгоритм Берлекемпа-Мессі, він так будує регістри, що ось тут завжди виконується рівність. І цим він досягає найменшу можливу довжину регістру, тому що менше вона бути не може на кожному кроці. А от рівність він досягає. От. Але для того, щоб перейти до алгоритму, я буду змушений зробити те, чого уникав в попередній лекції половини цієї. Я введу поліноми зворотнього зв'язку. У нас були характеристичні поліноми, так? Значить, f від x дорівнює x в степені m мінус an мінус 1 x, n мінус 1 мінус an мінус 2 x, n мінус 2 мінус a1 x мінус a0. От, а є ще так звані поліноми зворотного зв'язку, щоб не плутати, бо я завжди плутаю. Значить, одиниця мінус an мінус 1 x мінус an мінус 2 x квадрат мінус a0 x n. Поліном зворотного зв'язку, він така більш прямолінійна штуковина, яка дозволяє також описувати рекурентні регістри. У вас, взагалі кажучи, вони всі пов'язані між собою. Так. Це x степені. Ось таким співвідношенням можете самі переконати, що справедливо. Замінює тут всі степені на від'ємні, множите на х в степені n, тобто до всіх степенів додаєте n, ну і х-и переставляються місцями, зворотні бік. Так, я довжу, то поліноми ось такого виглядає. От, чому нам потрібні поліноми зворотного зв'язку? Тому що в них алгоритм Берлекемпа-Мессі менш громіздкий, ось так скажімо. Я намагався вчора переписати його на характеристичні поліноми, прокляв усе на світі, і нехай буде у поліноми зворотного зв'язку. От. Значить, дивіться. Значить, ще раз, що робить алгоритм Берлекемпа-Мессі? На вході є послідовність, так? Алгоритм будує поліном зворотного зв'язку, який описує регістр, який цю послідовність генерує. От. Для цього потрібно що? Я так хотів тут все завершити, а потім алгоритм там писав. Ну, давайте я спробую виходити сюди. Значить, дивіться. Значить, є ось такий префікс S0, S1, SP-1, який ви вже обробили. Так? Породжується поліномом, я буду казати, породжується поліномом, але будете розуміти, що він породжується регістром, який має ось такий поліном зворотного зв'язку.
f від x 1 мінус а у мінус 1 x мінус а 0 x в степені u. Далі ми ще пам'ятаємо попередній момент, тобто десь там на обробці цього префіксу, нам був момент, коли ми перейшли на цей поліном. Так. У нас є g від x, це 1 мінус b у мінус 1 x, мінус b у b0 x в степені u, це попередній полінон. Який породжував елементи S0, ST-1. Але значення ST- власне сума від 0 до U-1 BIS t мінус u плюс i, вона дорівнює дельта, і ця дельта не дорівнює 0. От. Тут ще раз дивіться, алгоритм пам'ятає попередній раз, коли він був змушений змінювати регістр, переходити на новий регістр. От. В чому він пам'ятає момент, тобто ту теорему послідовності, на якому це вийшло. Він пам'ятає, яка була різниця, тобто розбіжність між тим, що генерував рекурент, і тим, що було в послідовності. І він пам'ятає зворотний зв'язок. От, навіщо це все? Так, ні, ще щось треба сказати. Значить, степень поліному G, воно дорівнює кому? І це буде t плюс 1 мінус v. Чому? Тому що саме в точці t в нас відбулася зміна, перехід з u на поліном f, який має степінь v. Так. Ну і згідно наслідку теореми, так, ми цю степінь підганяємо так, щоб тут було точнісінько t плюс 1 мінус u. Тобто v дорівнювало t плюс 1 мінус u. Ну або відповідно навпаки. От. Ну, ви помітили. Поки що буковки зрозумілі, так? Ой, добре. Прийдеться так і тут писати. Так от, дивіться. Оброблюємо ми тепер елемент SP. Значить, в першу чергу, що ми обчислюємо? Ми обчислюємося розбіг. Так. Значить, SP мінус, власне, те, що нам генерує наша рекурента. Тут буде dv мінус 1. А і SP мінус V плюс. Які в нас можуть бути випадки? Якщо дельта дорівнює нулю, все добре. Рекурента породжує символ SP, нічого не треба робити. Переходимо до наступної сили. Але ж може так стати, що дельта не дорівнює нулю. Відповідно, нам треба щось змінити в нашому полідомі зворотного зв'язку. Так? Щоб виконувалось все, що працювало до цього моменту. Так? Тобто додати щось таке, що в усіх попередніх рекурентах повертало б нуль. Так? А саме в цій точці повертало б не нуль. А не просто не нуль, а саме мінус d. Щоб в сумі воно давало нам нуль. Ну, ще раз дивіться. Це розбіжність, так?
Тобто це наскільки ваша рекуррента не вгадала наступну символ послідовності. От. Я кажу, що тоді мені треба взяти наш поліном f від x. Так? Поліном f від x описує рекуренту, яка генерує все до p-1 правильно. Тепер треба додати ще щось, що також би генерувало все до p-1 правильно, а от в точці p давало би розбіжність з іншим знаком. І тоді в сумі ці дві розбіжності схлопуються, і ви одержуєте рекуренту, яка генерує символ СП також правильно. Yeah. Отак от. Ми знаємо, що наша попередня рекурента G генерувала все до символу T правильно, а в символі T давала розбіжність дельта. То беремо нашу послідовність рекурентна, яка генерується G. Суваємо її так, щоб перший номер, в якому вона давала неправильне значення, був не T, а P. Якщо ви помножите поліном зворотнього зв'язку на х ступені P-T, там зворотній зв'язок з'їде. Ну, всі ступені підвищаться, так? От. З'являється передперіод, на передперіод нам начхати, він не охоплюється рекурентою. От. А от тепер саме у символі P, а не у символі T, воно буде вам давати розбіжність, яка дорівнює дельта маленьке. Тому ділимо на дельта маленьке, одержуємо розбіжність одиниця, множимо на дельта велике, одержуємо розбіжність дельта, і беремося знаком мінус. Тому що на попередніх стадіях це мінус 0 ні на що не впливає. На цій стадії воно знищує вашу розбіжність. М'я? Ще помножити на х степені p мінус t, це дельта буде маленьке? Ні. Значить, це буде специфічний поліном, це не зовсім поліном зворотного зв'язку, тому що у всіх полінових зворотного зв'язку одна повинна бути одиниця, так? Значить, це буде поліном, який буде відповідати регістру з передперіодом, довжина передперіоду p-t. От. А зворотній зв'язок буде описуватись регістром g. Відповідно, там всі коефіцієнти з'їжджають на p-t вперед. От. Тобто, якщо g від x породжував всі символи від 0 до t-1 правильно, то t буде породжувати всі символи від p-t до p-t-1 правильно. Так. Від p-t до p-1 правильно. Так? От. А в п'ятому символі він буде давати розбіжність, яка дорівнює дельта. Маленьке. Тепер цю розбіжність я перетворюю в розбіжність дельта велика і віднімаю від основної рекуренти. І все, і те, що одержиться, ось цей h від x, це буде поліном зворотного зв'язку, тому що ось ця одиниця в цьому f від x, вона не зникне, бо тут цієї одиниці не буде. Тут на x множиться. О. Значить, це буде правильний поліном зворотного зв'язку, який буде генерувати усі символи по sp включно. Так? При цьому h від x, наш новий цей поліном, він може мати нову степінь. Так, яка в нього буде степінь? Значить, ну, оскільки це сума двох полінопів, так. Ну, буде ось так. Звані? Я навіть вот так скажу. Тому що у вас старші коефіцієнти можуть знищити один одного. І у нас такі ситуації будуть виникати. От. Так от, у нас дех f дорівнює v, скажімо так. Тут буде максимум з v. А дех g це в нас u. А якщо замість u підставити вам те співвідношення, t плюс 1 мінус v, бачите, що це буде p плюс 1 мінус v. І виявляється, що якщо v не перевищує p плюс 1 навпіл, або що те саме, менше або дорівнює p навпіл, результати будуть однакові, от, то вам треба змінювати степінь полінома.
Навіть якщо там старші коефіцієнти нулі, і цього степеня x в степені v відмножиться на 0, все одно треба переходити на типу більший. Тому що цього вимагає теорема Брилла-Кемпа-Месса. От. То тоді g від x треба зберігати як поточний f від x, так? Точку t тепер треба зберігати як точку p, і стару дельту це тепер буде доварити. Тобто тут, ну, на прикладах там буде зрозуміло, а насправді тут без прикладів цей алгоритм не зрозумілий взагалі. Тут відбувається якась чорна магія, щось там множиться, якісь поліноми, і тут все. От, а потім починаєш будувати приклади, воно тобі будує, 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 а потім бац, на четвертому кроці поліном дорівнює одиниці. Я вчора, ну, дві години намагався зрозуміти, якого фіга. Лінійна складність повинна лише монотонно зростати, а вона не зростає, а поліноми падають. Доки не дійшло, що поліноми падають, але лише за рахунок тому, що там зворотний зв'язок вироджується. Тобто довжини регістру зберігаються, вони монотонно зростають, але це будуть регістри з передперіодом. От, з якимось поганеньким зворотним зв'язком. Тому що не усяка послідовність буде генеруватися гарним регістром. Це треба розуміти. Ось. Ну і давайте я алгоритм зараз запишу в такому формальному виді. О, можна з вашого дозволу це приберу? Бо зараз буде алгоритм, який буде точнісінько те саме, але вже більш формально писати. Так, алгоритм. Значить, перша ініціалізація. F від x – одиниця, g від x – одиниця. Одиниця відповідає регістру, в якому нема зворотного зв'язку взагалі. Тобто це просто набірка вірочок і все. А який вход? А? Вход – це послідовність. СП. Тобто послідовність довжини n велика. От, у нас було FQ. Вихід. Поліном f від x, який задає лінійний регістр, який породжує цю послідовність. Це поліном зворотного зв'язку. Ну і ще паралельно, я пальцем там потикую, де в нас буде профіль лінійної складності будуватися. От, власне, ось ця змінна на кожному кроці буде надавати наступне еліта. Так? Так, що нам ще треба? Дельта одиниця, t мінус одиниця. От, далі, понеслась. Для усіх p від 0 до n будемо робити такі кроки. Значить, перше, обчислюємо дельту, наш розбіг. Для символу sp за поточним поліномом f від x. От. Значить, це, мабуть, найгромісткіше місце цього алгоритму, бо треба з поліному викачати коефіцієнти зворотного зв'язку і загнати їх у суму. От. Ну, таке. Значить, якщо дельта дорівнює нулю, нічого не робимо, їдемо на наступну ітерацію. Але якщо дельта не дорівнює, то треба зробити такі кроки. Значить, переобчислити нашу функцію f. Значить, власне, взяти f від x і відняти від неї дельта поділену на дельта, а тут буде g від x, а тут буде x в степені p мінус t. По-друге, якщо поточне значення лінійної складності менше за p навпіл, то треба переходити на більш довгий регістр. Як ми переходимо на більш довгий регістр? Власне, зберігаємо
зберігаємо. Зберігаємо. Потім змінюємо саме значення поточної лінійної складності. Переходимо на більш довгу. От. Ну і власне все. І тепер. Переходимо на новий полінов. Наприкінці повернути F. Я вже цього писати не буду з вашого дозволу. От. Ну, давайте хоча б один приклад розглянемо, тому що без прикладів це не. Чи не хочете розглядати приклади? Ну добре. На сьогодні все, приклади розглянемо наступного разу.